Водночас під час засідання міської ради депутат Павло Карась наголосив, що інсулінового колапсу могло б і не статись, аби екс-міністерка охорони здоров'я Уляна Супрун про це подбала. Зокрема, передбачила заздалегідь повноцінні видатки. Мовляв, та врахувала інсулінову потребу тільки для хворих на цукровий діабет другого типу. Залучивши свої пародіювальні таланти, депутат Карась навіть продублював на загал свою бесіду з Уляною Супрун, коли та відвідувала Черкаси, і наголосив, міські обранці повинні допомогти пацієнтам, але це не їхній обов'язок. Адже саме держава повинна забезпечити повне фінансування інсуліну. Пані міністр сказала, боже, яка непрофесійність. У мене подруга в Сполучених Штатах, вона п'є таблетки і ніякого інсуліна вона не вживає. Що це таке? Це лише в Україні діабетики другого типу вживають інсулін.